15 жовтня пішла з життя Верхольотова Ніна Миколаївна. Почесний працівник фізичної культури та спорту України, нагороджена почесним званням за особистий внесок в розвиток міста Славутича. Все своє життя вона присвятила служінню спорту. Тривалий час Ніна Миколаївна очолювала кадри США Славутич. Дякуючи її тренерській майстерності, багато дітей навчились плавати, досягти вагомих результатів у спорті. Це легендарна постать, на рахунку якої більш ніж 4 тисячі вихованців, а професійний вклад у розвиток фізичної культури міста просто неоціненний. Народилася Ніна Миколаївна в місті Гола Пристань Херсонської області в німецько-українській сім'ї. Займалася волейболом та настільним тенісом, але своє життя Ніні Миколаївні судилося пов'язати саме із плаванням. У 1972 році вона закінчила Державний педагогічний інститут імені Белінського, після чого вийшла заміж та за направленням переїхала до міста Калуш Івано-Франківської області. У 1988 році інститутський товариш пропонує подружжю Верхольотових переїхати до нового молодого міста Славутич. Це був Ігор Яремцов, перший директор другої школи. І Ніна Миколаївна з сім'єю переїздить до Славутича, де разом із чоловіком обіймали посади вчителів фізичної культури. У тому ж році вони започатковують спортивні класи. А вже у 1989-му на базі Славутицької спортивної школи стали прародителями відділення плавання. За багато років життя в місті Ніна Миколаївна була і тренером, і інструктором, і директором спортивної школи, а також у Палаці дітей та молоді вела заняття з вишивки. Встигла попрацювати і депутатом міської ради. Та все ж плавання відіграло найбільшу роль в її житті. Серед її вихованців – майстри спорту, кандидати в майстри спорту та чисельні розрядники. Та навіть ті, хто не досяг значних спортивних вершин, пам'ятають Ніну Миколаївну і люблять її за людські якості, самовідданість справі, професіоналізм та патріотизм до рідного міста. Ніна Миколаївна удостоєна багатьох високих звань та нагород, у тому числі має й відзнаку за особистий внесок в розвиток міста. Професія тренера з плавання – це надзвичайно відповідальна справа. Навчити плавати означає врятувати людину. Адже вміння долати перешкоди та винирнути у будь-якій ситуації, навіть якщо ти тонеш в буденних проблемах життя, це якість сильних та успішних. І саме таких готувала Ніна Миколаївна Верхольотова. Ви приходите на роботу, якщо є діти, все, забувається все. Все плохое, все страшне, починається тільки робота. І в житті вот вони все время как бы подстегивает, что нужно работать, нужно еще вот эти дети, нужно еще вот эти дети, вот этот, вот выпущу еще вот этих, а потом еще вот этих, а потом, ну ладно, еще вот этих, а потом еще. И получается так 5 лет, опять пятилетка. И так вот работаем уже 60 лет. Нина Миколаївна залишиться в пам'яті взірцем відданості тренерської справі та спорту. Світла пам'ять.